Justin Dami, Alvin, let's go. I'm in the whip with a thotty, looking like Skybree, she got a body, ay. Да, Віталій, 37-й Філаткін Роман, 27-й Холодков Валерій, 20-й Юрченко Сергій. Але чітко відіграє п'ятий номер зелених, розпочинає свою атаку. Класно, зараз закидає, є можливість відкрити рахунок, але не влучає зараз по воротах. Зараз погано. Підходить до штатного майданчика, грає ліворуч на. Передача в центр. Намагається обіграти, але здається був фол. Так, фіксує арбітр. Цей фол наступив зараз на ногу. 17. Удар по воротах, потужний, голкіпер прирятує. І буде ще один удар, з лівої ноги вміє вбити сьому ногу. Поки що, ой, класна передача за комірець захиснику. Передача на 11-89 номер зараз не мав нагоду класно відзначитися, але... Неточна передача в центр при виході з оборони, 8 номер зараз буде пробувати, класно. Класно зараз показав, що діагональна, але трошки вище треба було її віддавати. Класна передача в штрафному майданчику, третій номер зараз пробуває по воротах, рятує голкіпер. Але тут, здається, була небезпечна гра. Створити загрозу біля ворот Помаранча. Класна розрізна передача, штрафний майданчик. Юрченко надійно грає в захисті, ключу передачу. Знову комбінують правим флангом. І зараз буде удар по воротах, і класний обвідний удар. Майже в дев'ятку зараз забиває 23 номер. Дудляр відкриває рахунок у нашому матчі. На жаль, в заявці 23 номера я не бачу. Але рахунок 1-0 на користь Дудляра. На 18-й хвилині забиває 23 номер. Зі штрафного майданчику притиснуло зараз зелених. Класно розігрують, комбінують. Юрченко знову на вістрі атаки. Класна передача головою. Не вдається розвернутися з розвороту. Вона не дійшла і прихоплюють зараз захисники зелених. 9-й номер зараз на вістрі атаки. Пробиває по воротах, голки прилітує. Не дуже сильно удар виявився. Знову голкіпер надійно грає. Віковий голкіпер. Знову правим флангом розігрують. Гостра передача. Знову голкіпер рятує. Знову Грищенко Дмитро пробиває. Забиває другий м'яч у цьому поєдинку. І збільшує перевагу своєї команди до двох м'ячів. 88 номер Грищенко Дмитро. Два дуже красивих голи забиває. Класна розрізна на передачі на 8 номера. З носочка по футзальному пробуває ліва. Удар по воротах з лівої ноги. Вісімка блокує зараз цей удар. Куципаленко Олександр. Подача на дальню стійку. Удар по воротах головою майже впритул. І голкіпер встигає якось чудом. Це класно в стіночку зараз зіграли. Не вдалося привести, але 89 номер з м'ячем пробуває з лівої ноги по воротах, але не втручає. Але зараз треба повертатися в оборону. Третій номер зараз вискакує на оперативний простір. Буде дальня подача, але трошки зависоко. Швидко вводить голкіпер м'яч. Третій номер приймає, зараз буде заходити в штрафний майданчик. Ні, пробуває по воротах, голкіпер на місці, і треба дотискати вже. Великими силами зараз помаранчеві подача була на 13. Неточний. Класна передача на третього номера, виходить вічнавіч і забиває в пусті ворота. 2-1 рахунок у нас стає, забиває в нас. Виндюк Данило, класно, просто розібралися, просто розрізали повністю, як ніж. Маслом розрізали всю оборону зараз Дудлера і скорочують відставання до одного м'яча зараз. Дуже круто, дуже красиво було зараз і інтрига повертається. Небезпечну гру фіксує накладку автор забитого голу на куточку штрафного. Знову не вдається виходити зараз
Зеленим, класна передача. Зараз штрафний майданчик чіпляється все ж таки за м'яч. 13 номер буде шукати передачу. Лежить вже гравець команди Алсера. Не вдається ще в другий раз йому пробити ногою. Не встигає, він просто піднятися. Його в грі класно грає ногами. Другий номер зараз шукає дальню передачу, але нікого немає на 11 метрів. Там лише один нападник. Лежанський Владислав зараз опиняється в штрафному майданчику з м'ячем. Буде шукати удар, пробиває по воротах. Одразу два гравці блокують удар. Юрченко Сергій все ж таки встигає в останній момент. Класно, зараз Швидоєв скидає в штрафний майданчик. Дуже технічно. Хоплює все ж таки захисник в штрафному майданчику цю передачу. Батюк Дмитро Даня зараз м'ячем пробиває з лівої ноги і без шансів. Збільшує перевагу своєї команди до двох м'ячів. Класно відірвався зараз від захисників. Розібрався з голкіпером, з захисниками і лівою ногою пробуває по центру воріт, але голкіпер думав прикривати дальній кут. Класна передача в штрафний майданчик. Зараз накручують, зараз 23 номер видає передачу в центр. 33 номер розстрілює просто впритул. Класно, просто з них пройшло і 20 секунд, як Алцер зараз відіграє один м'яч, забуває. 33 номер у нас. Толстяк Михайло по заявці. Отож, інтрига знову у нас повертається. Рахунок 3-2. Класна комбінація. Ружанський Владислав зараз пробуває. В класних курсах обидві команди зараз грають. Одні розуміють, що треба зрівняти рахунок, другі розуміють, що треба збільшувати. Денисенко пробуває, з другої спроби все ж таки влучає по воротах. З першої спроби голкіпер рятує, але в другому епізоді вже голкіперу не вдалося дотягнутися до цього м'яча. І рахунок стає 4-2 на рахунок на користь Дудля. Забуває у нас Денисенко В'ячеслав. Голкіпер на місці. І починає в центр точну передачу. Поміж них видають праворуч. І вже треба заходити в штрафний удачик. Пробиває. Класний удар, але голкіпер рятує. І ще один удар Юрченко Сергій. 33 номер зараз на вістрі. Віддає передачу, шукає. Ще одна передача, удар. Голкіпер рятує. Віндюк Данило не встигає. Класно комбінують. Зараз не дуже в темп була зараз передача. Але все ж таки м'яч закочується. Ворота, на жаль, після рикошету. Але все ж таки так. Не зрозумів я, що хотів сказати арбітер, але він просто питав людини номер і прізвище. Тож рахунок зараз стає 5-2. Грищенко Дмитро. 3-2. Зараз виходять помаранчеві, розігрують, ширше грають біля штрафного майданчика. Передача дуже неточна, але цікава, але дуже неточна передача. Номер зараз зайшов в штрафний майданчик, пробуває по воротах. Відважно зараз капітан команди пригає у підкаті і блокує цей удар. Удар дальньої дистанції, просто потужніший удар. Ігор Батюк, Даня, забуває другий м'яч в цьому матчі і рахунок стає 6-2. Класно під поперечку пробуває. Просто без шансів для голкіпера. Знову закрутили там на швидкостях, на великих, зелені. Класно комбінують біля воріт. Знову вже біля воріт. І передача, здається, вже була зайва. Треба було пробивати по воротах. Класно зараз розігрують. Не вдається зараз забити. Завадив, здається, зараз забити м'яч. Гравець команди дуже, дуже старається. Дуже активно грає. Молодець сьогодні. Передача на вістрі. Класно перекидає голкіпера. І це краса. Це четвертий гол. Забиває Грищенко Дмитро. Рахунок 7-2. Асистом відзначився Горбатюк Даня. Це було по-футзальному. Просто переграв зараз голкіпера. І я наголошую, що це захисник команди Дудляр. Це не нападник, а зіграв дуже технічно.